Це футбольне поле у центрі Барса вже багато років перебуває у досить занедбаному стані. Строк експлуатації покриття в середньому складає 5-6 років, розповідає директор центру. Але на цьому полі його не оновлювали вже більше 10 років. Десь в день на ньому порядка 200 дітей немає можливості тренуватися. Тобто ми розподіляємо ці групи, які по розкладу на цьому полі, звичайно, на інших полях. І якось виходимо всі ситуації, але ж проблема залишається поки що. Представник Уповноваженого Верховної Ради України із прав людини в Сумській області Тетяна Мироненко говорить, піднімала питання оновлення футбольного поля ще влітку. І тоді колектив звертався до мене з проханням запросити керівництва області, щоб ми ще раз проговорили. Вони писали відповідного листа батьки і тренерський склад, керівництво Барси. І воно знайшло своє підтвердження і, скажімо так, підтримку. Поле, говорить директор футбольного центру, нині не придатне для проведення навчально-тренувального процесу. Голова Сумської ОВА Володимир Артюк зазначає, зараз працюють над тим, аби знайти фінансування для відновлення цього об'єкту. З цим питанням ми з обласною радою разом з міським головою обговорювали цю проблематику. Я думаю, що найближчим часом ми її будемо вирішувати, закривати в цьому році. Традиції в Сумах і в Сумській області досить потужні. Футбол, він є у нас пріоритетним, тому команда міста і області має бути підготовлена, може бути підготовлена тільки на хорошому полі. Сьогодні у футбольному центрі Барса займається більше 800 дітей. Для них важливо забезпечити комфортні умови і для навчання, і для тренування. Минулого разу, коли ми спілкувалися тут з тренерським складом і з керівництвом Барси, дійсно для Сум це родзинка, і воно зроблено з розумом, з серцем. Незважаючи на війну, діти – це наша опіка, діти – це наша больова точка. І сьогодні, маючи таку посаду, я представляю тут Уповноваженого Верховної Ради з прав людей. Безумовно, для мене це болюче. В співпраці з міським головою вони знайдуть вирішення цього питання і в цьому році обіцяють покриття замінити. Чесно кажучи, я як ніколи вірю в це сьогодні. Юрій Котляр і Максим Близнюк. Новини СТС.